2015-й проголошений роком митрополита Андрея Шептицького. Церква вшановує пам'ять праведного. У Тернополі в неділю 20 вересня у Березолі відбудеться урочиста академія, присвячена 150-й річниці з дня народження митрополита Андрея. Дану академію розпочне архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк своїм духовним словом. А відтак відбудеться концертна програма за участю солістів хору та камерного оркестру заслуженої академічної капели України, яка є також лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка «Трембіта». Будуть виконані духовні твори, отже загальна програма не є дуже довгою, але обіцяють нам гості зі Львова, що буде цікавою. Святіший отець Франциск Папа Римський визнав геройськість чеснот митрополита Андрея Шептицького, а це вагомий крок на шляху до його беатифікації. Тепер вірні можуть називати митрополита Андрея праведним. Розпочнеться урочиста академія в неділю о 17-й годині в Березолі. Вхід вільний. Ласкаво запрошуємо на це дійство, аби направду разом з мистецтвом прославити ім'я Шептицького. До речі, маємо також таку визначну подію, що цього року Святіший Отець Франциск, він видає дуже багато різних документів, дуже багато різних рішень. І, зокрема, одне з рішень щодо нашого митрополита, який був слуга Божий. А від певної дати, це, власне, ви чули також всі, що блаженніший Святослав це оголошував в Зарваниці, він є тепер праведний митрополит Андрей Шептицький. Отже, він має такий свій титул, вже не слуга Божий, але праведний.